від спокій. Тому що це я скільки таки вклався. Та я скільки вклався, то ти піш швидко. Це сеанс анагой пішли, то скільки мене це швидко. Будь-то від того, Андрем був на цій нічогося. Але на мене це шкоди, навіть. На пункті. На пункті. Сюди навіть пізні. Та я стосим сюди навіть тут фасильний кумок. На підсвятку. А за кінцем пункті таке. Тому... А це ж це не буде. Ну... Und letzte Woche kommst du, oder vor zwei Wochen, der spielt dann kurz nach. Okay, es war drei Stunden oder was, ja. Das ist der zweite. Ja, genau das ist die Woche. Ja. Das ist 7 oder 8.